Зараз то хобу. Це поліція. Це Що ви не відьоте? Ми вас всіх вас будемо судити, ви знаєте? Ви не розумієте? Ну ви нормально, це буде поліція вчинити, а якщо не його обличчя, то не чоловік вчинити. Цей обличчя заховав, його ми не впізнаємо. Пацани, та пойміть, ви ж нормально ми не буде судити. Шановні, я бачив, на що його спиняли, я бачив. Ви дали наказ просто. За будь-яким приводом. Так само, як вчора ви нас арештували. Відпускайте автомобіль. Та брехня, це все, дивись. Скільки машин нагнав? Я почав розмовляти. Що? Я не міг. Чи ти там намордники? Руку утрушував. Одну падаль вверху сняли, другой падаль вверху так поставили. Я вам повторю. Не може бути, що це порушення, що правила руху. А що нам написано? Нам не скажуть. Як холодно, слухайте, капець. Ні, неправильно прочитали. Я розумію, у вас тут немає. Я вам розумію. Машина рухала. Не буде торкане, тому що він ваш активіст, ваш громадянин. Послухайте, якщо він активіст, то йому можна все? Ні. Їздити де попало. Послухайте, я впевнений, що в 13-му році ви теж були активістом. Я в цьому впевнений. Можливо. Я впевнений. Так що, будь ласка, якщо звертається до патрульної, до громадянина, то... Я вам ще раз... Якщо звертається до усіх мас. Якщо звертається до одного... Послухайте, була якась непонятна там двіжуха. Зійшлися люди, почали когось відтісняти для того, щоб зберегти транспортний засіб. Ми звідти від'їхали. Ви за нами погналися. Секунду. Ви за нами погналися. Ви нас обігнали. Це все є зафіксоване. Це є все зафіксоване на відео. Коли вам сигнал дають, ви не зупиняєте. Як не зупинились? Ви зупинилися, від'їхали назад, нас об'їхали. Хто вас об'їжджав? А для цього і надо. Хто вас об'їжджав? Я вам пояснюю. Ми почули сигнал. Ви по якому тротуару? Де? Є відео. Де? А ну покажи! Вообще катайте, я покажу дорогу. Добре. Давай зараз показуй дорогу. Не кричіть. Правильно кажу, раз міняю. Зайдіть тоді на транспорт. Постанова. На транспортний засіб. Надо на водія. На транспортний засіб керував. А чому? На мене. Може я керував транспортний засіб? Сереж. Чому я не керував? Чому він керував, а не я транспортним засобом? Може я керував? Ви згідні зі мною? Я міг керувати даним транспортним засобом. Я зараз теорію розповідаю. Теоретично я міг керувати транспортним засобом. Я вам ще раз пояснив. Послухайте, ви мене напевно не чули. Вийдіть, будь ласка, сюди, ми з вами поспілкуємося. Я не можу спілкувати. У вас зброя, ви що, боїтеся мене? Вийдіть сюди, ми поспілкуємося з вами. Що зброя, то що? Я не знаю просто чому ви... Просто
Чому ви загородили, перегородили її? Ну, це дійсно, хлопці, чесно, ви зараз зробите просто цирк. Подивіться, який цирк ви робите. Цирк. Патріотизм? От Петя прикривається патріотизмом. Сльози є, і за Крим сльози є, і за Донбас сльози є, бо тут ворог атакує. Я вижу по 10. Вас усіх послухайте. Кожен другий поліцейський. Ні, ну тут куди не плюс, так получається. Ніякому разі. Хто прикривається? Поясніть, що ви хочете від Коби? Штраф, що ви діло? Штраф, все, і відпустити, так? О, це, ви бачите, як зараз штрафи виписують? Це моя думка, те, що я знаю, а ви не порушили, правила, що на ваших касках нема номеру. Можливо, ви в тих касках не б'єте. Ну що це бляться? А може ви в тих касках людей збиваєте? А? Під Верховною Радою ви били людей? Я ці номери пишу. А ви можете маску свою на мордику зняти? На мордик можете зняти? Жетон покажіть. Жетон покажіть, представтеся. Хто зірвав? Аваков зірвав. А як ви тому? Не байдуже громадянин. А чому ви тут тоді знаходитесь? Чому ви тут знаходитесь? Ще не видали. Чому ви тут знаходитесь тоді без жетона? В залі. У мене є посвідчення. Покажіть. Покажіть. Я вам потім покажу посвідчення. Ні, а зараз. Не зараз, не потім, а зараз. Зараз покажіть. Ви вас отримали за свої податки. Ви проти власного народу. Ви від водія требуєте посвідчення? Поки захищаєте бандитську владу. Покажіть посвідчення. Методи, якими ви працюєте, це методи російського ОМОНа. Зрадники! Там всі були, блядь, в ОМОНі. Непокорене зло множиться. Не треба нам розказувати. А потім будете казати, що не всі однакові. Покажіть удостовірення, пожалуйста. На вимогу громадянина України. Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Я не зустріну, що там не буває. Це те ж саме, що мене становить на машині, я скажу, у мене немає документів. Я наступний раз. Стояти, не реагувати на провокацію. Ну що це провокація? Покажіть удостовірення. Провокації виставить. Пусть представиться, що це провокація. Я є родині розташу тінерію.